看文字，你看它是乌克兰文的，本来还以为是俄文呢，是乌克兰文。还可以听呢，声音呢，按聆听。11:56 острів. 100. Ігор Андрейчук 2. Це мій канал Ігор Андрейчук 2 більше ніж. Їдінг-ю. 已订阅，加入 Нордс. 秀词 Шекун. 社区 Піддао. 频道， Джіанджі. 简介就中文。 Шуомінг. Це мій канал Ігор Андрейчук 2. 乌克 Я 兰文。 знімаю відео про речі, які можна виготовити своїми руками. Більша частина відео про роботу з металом та деревом. На каналі Ігора Андрейчук я ділюсь своїм досвідом з обробки металу та зварювання. Виготовлення різних пічок боржуйок. Багато саморобок та приспособ для роботи з металом. Також велика дизельний квадроцикл. Також недавно в мене в майстерні з'явився великий токарний 1К62. Відео про токарку теж виходять часто на каналі Ігор Андрейчук. Частина контенту про саморобну техніку, я зробив мотовсюдихід, багі та саморобний. Дженгдоу Ціксан. 更多知识。 Насадка для косіння. Ігор Андрейчук 2. 那是 Шує. Шортс. 首页秀词 Мейсіку. 媒体库，那是观看那个乌克兰人改良打草机啊，加那个挡草的，加那个挡草的。哦，用 Google 智慧镜头来辨识，还可以听声音，还可以翻译，还很厉害啊。复制文字，然后贴上这个便条。我翻译成中文，你看，乌克兰文翻译成中文。割草机。